Російські окупанти продовжують воювати з мирним населенням і завдавати ударів по критичній інфраструктурі. Внаслідок ракетних атак по території України вся енергосистема держави працює на межі своїх можливостей в аварійному стані. З метою стабілізації та балансування енергосистеми здійснюється екстрене підключення енергоспоживачів. Це призводить до деяких складнощів у роботі енергозабезпечення міста та побуту. Разом із порушенням роботи систем енергозабезпечення міста відбувається відключення об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення, у тому числі котелень, бойлерних, теплопунктів, насосних станцій. Працівники комунальних підприємств разом з колегами з ДТЕК Одеської електромережі та філією Інфоксводоканалу цілодобово знаходяться на робочих місцях та виконують всі необхідні роботи по ліквідації аварійних ситуацій або їх попередження. Шановні одесити, в цей непростий час прошу вас зберігати спокій та з порозумінням ставитись до того, що відбувається в місті та в країні в цілому.